Пожежі в Україні – буденне явище. Одні виникають через несправну електропроводку, інші – через необережне поводження з вогнем. Втім, бувають випадки, коли винуватець пожежі може і не здогадуватися, що саме він накоїв лиха та мало не вбив людей. Звичайний недопалок, викинутий через вікно, може призвести до страшних наслідків. Лише на минулому тижні наші репортери бачили дві ідентичні пожежі у Києві, обидві через недопалок, який залетів на балкон. І знову історія повторюється. Тепер у багатоповерхівці на проспекті Науки. Там цигарка, яка залетіла на балкон 13-го поверху, спричинила пожежу. У квартирі ледве не згорів будівельник, який робив ремонт у приміщенні. Найстрашніше те, що чоловік не міг вибратися з оселі. Господарка замкнула його та пішла в магазин. Я не включаю, не можу відкрити двері, а хозяйка буквально пару хвилин назад вийшла і говорить, вас закрити? Я говорю, ну закривайте, чи вам? Хозяйка своїм ключом закрила двері і ушла. І ви просто фізично не могли відкрити? Ніяк. А якщо б ви згоріли? Прийшлось би згоріти. Коли переляканий чоловік побачив, як на балконі зайнялися будівельні матеріали, він одразу кинувся заливати їх водою. До прибуття пожежних вогонь вдалося приборкати. Втім, будівельник встиг надихатися отруйного диму. І важко навіть уявити, чим би все скінчилося, якби пожежні вчасно не потрапили всередину. Особливо враховуючи той факт, що відчиняти важкі броньовані двері їм довелося за допомогою бензорізу. Окурок. Що могло бути? По всій вероятності. Взрывоопасних веществ здесь не было, ничего. То есть был бы балкон застеклен, пожара, скорее всего, и не было бы, да? Конечно. Зрозуміло, що збитки господині ніхто відшкодувати не буде. Знайти крайнього майже нереально. Також у подібних пожежах не варто сподіватися на те, що курець, який викинув недопалок, зізнається і заплатить за ремонт. Все вирішує сумління. І воно має прокидатися не тоді, коли чорний дим виривається з помешкання, а тоді, коли недопалок стрілою летить донизу.